Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні понеділок, 31 серпня, на нашому студійному 12.16. Ми розпочинаємо програму «Радіо День» в студії Галина Євашова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі, 105.9 у місті Первомайськ. І переглянути запис програми можна на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Як завжди, ми працюємо наживо, телефон студії 76 92 40, код Миколаїв 0512. Дорога до книги «Як привчити дітей читати». Про це будемо говорити сьогодні протягом нашої програми. Рано чи пізно, але всі батьки зіштовхуються із необхідністю вчити дитину читати і писати. Для більшості із родин саме це дійсно важкий процес. Буває дуже складно одразу знайти підхід до дитини. Отже, в програмі «Радіо День» ми будемо говорити, як підготуватися до цього процесу, як і коли потрібно навчати дитину читати, з якого віку слід це починати робити і як заохотити дитину до читання. Представляю гостю студії Віра Марущак, голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України. Пані Віро, вітаю вас, доброго дня. Доброго дня не тільки вам, а й всім, хто долучився до сьогоднішнього. Звичайно. Також протягом ефіру будуть коментар вчительки англійської мови Наталі Дуди та психологині Вікторії Нікітіної. Отже, пані Віро, говоримо ми сьогодні, як все ж таки привчити дітей читати. Крім того, що ви очолюєте цю таку поважну організацію, так, ви ще є вчителькою, ви є журналісткою за фахом, пані Віро. І також ви викладаєте і спілкуєтеся з дітьми. Ви розповідаєте їм про те, що, для чого потрібно читати, наскільки це важливо. Важливо, і якщо говорити про те, з якого віку потрібно читати, можна сказати таке, що до читання треба звикати дітей навіть тоді, коли ще вони в утробі матері. Чому? Тому що дитинка вже чує і налаштовується на те, що з нею працюють і приділяють увагу. І якщо говорити про читання, то ми знаємо, що це прививається з самого дитинства, коли дитина з цікавістю розглядає будь-яку книжку. Книжку, особливо дитячу, яскраву, цікаву. І вона живе з цією книжкою, і цей момент не потрібно просто пропустити у житті будь-якої людини. Тому що це буде стартом до того, щоб читати книжки. Якщо говорити про письменницьку організацію Миколаївську, вона дуже багато робить для того, щоб привити ось це бажання читати. І в школах часом уже запізно, здається, що запізно, говорити про те, що треба привчити дитину читати. Угу. З першого класу починаючи, вчителі працюють з дітками, вони зразу виявляють, а хто ж уміє, з ким працювали батьки, з ким не працювали батьки, як вони вміють читати, як вони привчені до книжки. А якщо говорити не тільки про художню книжку, а взагалі про книжку і навчання, як навчальний процес, то, звісно, це важливо, щоб діти вміли читати. Ми разом з бібліотеками дуже активно працюємо для того, щоб привчити дітей до читання. Ми разом з бібліотекою, обласна бібліотека для юнацтва, проїхалися десь до 10 районів відвідали, це дякуючи Українському фонду, це була така програма, і таку програму виграла ця бібліотека. І разом з ними ми проїхалися по і бібліотекам, і школах, і інтернатах, для того, щоб привернути увагу, що у нас є письменники. Як результат, хочу навести тільки один приклад. В Новій Одесі ми виступали перед дітками 3 класу. Там навчається Богдан Мілянчук.
Цей хлопчик має кілька книжок моїх, і дається завдання на літо дітям читати книжки. Позакласне читання. Позакласне читання. І нам також, коли ми навчалися, також давали таке завдання. Ну, список літератури, безумовно, список літератури. За літо. Так, і він взяв мою книжку «Життєва абетка» і зараз читає разом з бабусею. Для того, щоб закріпити оті те читання, бабуся йому запропонувала, щоб він вів навіть щоденник записувати, яке оповідання він прочитав, які головні герої, яке головне дійство відбувалося. Тобто, я не думаю, що всі діти до цього долучилися. Але мені хотілося, щоб вони також вели такі щоденники, щоб вони читали дуже багато. Але потрібно починати навіть з дитячого садочка. Також була моя пропозиція до бібліотеки, центральної бібліотеки і дитячої бібліотеки імені Віті Хоменка і Шури Кобера. Ми розробили програму «Миколаївські письменники дітям». Залучили до цієї читання, до таких читань, до цієї програми таких письменників, як Тетяна Свірська, Галина Запорощенко, Людмила Чижова, Ольга Славна. Такі ж були гостями також нашої програми. Дякую вам, пані Віро, за те, що скеровувало до нас таких цікавих гостей. Дякую. І я, звісно, тому що в мене є книжечка для найменшеньких таких діточок. І ми запланували, але COVID-19 нас завадив трішки, карантин, завадив карантин. Завадило, і ми, звісно, не в повній мірі, але тільки почали, зробили перші кроки. Я сподіваюся, що і в подальшому ми будемо продовжувати цю роботу. Підемо до дитячих садочків, будемо читати їм українською мовою. Вони повинні знати, що серед них живуть письменники, які можуть з ними спілкуватися. Я думаю, що це принесе певну користь. Так само, як і зустрічі в школах. Зустрічі в школах з письменниками, з вами особисто. Пані Іра, ви трошки вище сказали про те, що, власне, треба починати читати, да? Ну, зовсім-зовсім з таких років юних. Да? Одна із причин, чому діти не хочуть читати, їм це не цікаво, те, що у родині не цікавляться читанням. У них немає прикладу батьків або бабусі, дідуся, тобто старших членів своєї родини. 100%. У мене приклад мого батька. Він дуже багато читав. Він багато приносив книжок з бібліотеки. Це були стоси книжок, якими папа не сильно дозволяв нам читати ці книжки. Але я і брат брали ці книжки і читали. Нам було цікаво. Це був наш світ. Він був захопливий. Він був незвичайний. І я думаю, що саме з цього, починаючи, почала розвиватися ось та фантазія. Фантазував брат, фантазувала я. І тому я думаю, що це, звісно, вплинуло на нас. І визначило вашу професію також майбутнє, та що ви стали письменницею. Так. Пані Віра, у нас зараз на зв'язку буде психологиня пані Вікторія Нікітіна. Ми розпитаємо пані Вікторії, що вона хоче порадить батькам, як привчати дітей читати. Це дуже цікаво. Алло, пані Вікторія. Да. Алло, доброго дня, да. Пані Вікторія, от питання таке до вас, да, ми сьогодні говоримо, як привчити дітей читати. Ви як фахівець, що можете порадити батькам, які ось вирішили навчити дитину читати? З чого потрібно починати і з якого віку? Ой, це дуже таке важливе питання на сьогодні. Я така рада, що ви мене запросили до ефіру саме на цю тему. З чого починати, в якому віці? Ви знаєте, психологи радять не поспішати. Зараз чомусь є така тенденція, батьки вважають, що треба починати розвиток, починати навчання читати дітей, майже не з року, з двох. Але це дійсно дуже такий індивідуальний момент, треба набагато що зважати. Але взагалі, загалом, не радять до 5 років починати навчання саме читання дитинки, бо вона ще не дуже готова за своїми віковими особливостями, фізіологічними і психологічними особливостями, бо дитина сприймає світ у вигляді образів і вчиться в цьому світі жити, сприймати його,
впізнавати його саме через образи і через гру. І тому не одразу треба починати привчати її до літер, бо літери, звуки, слова, склади – це вже складова логічна, це логіка, раціональне мислення і мова. Поки що дитинка маленька, в неї більше працює права півкуля, яка відповідає за уяву, образи і емоції. Але батькам треба придивлятися до того, як починає розвиватися в дитинки її власна мова, як дорослі розуміють мову дитини, як дитина розуміє мову дорослих, коли вона вчиться говорити і розвивається, як вміє дитинка складати речення. На це теж треба зважати. Це теж один із таких визначних чинників того, як можна підходити до навчання читання. І вміння коротенько передати зміст, казочки, віршика, сюжетику якогось, розповіді. Це такі маркери, скажімо, на які батьки можуть звертати увагу з огляду на те, коли можна починати підготовувати дитинку до того, щоб вчити її читати. Ну, це, власне, як, да, пані Вікторія, дякуємо, да, тобто треба звертати на це увагу і до 5 років, да, і на, як на погляд фахівця, да, дитину не треба. Не можна сказати, вивчати. Що не треба що? Навчати, не можна сказати, що не треба, ну, психологи не радять. Психологи просто не радять, да, з погляду фахівця. Так. Не, щоб не перенавантажувати психіку дитинки. Але що радять і психологи, і фахівці з педагогіки, це обов'язково пам'ятати про те, що найкраще виховання – це власний приклад. І тому потрібно в оточенні дитини сформувати таку атмосферу, де читають люди. Щоб дитина бачила, що її оточуючі найважливіші персони для неї – це батьки, тато, мама, що вони читають, що в них є книга в руках, що вони читають вголос дитині і обговорюють те, про що читають. Ну, відповідно, враховуючи вікові особливості, батьки повинні пам'ятати, що обговорення це повинно бути в такій емоційній, ігровій формі. І це буде дуже гарне підґрунтя для того, щоб побачити, коли в дитини з'явиться потяг до того, щоб почати навчання читання в такому ранньому віці. Так, зрозуміло. Дякую, пані Вікторія, за ваш фаховий коментар. На зв'язку зі студією була психологиня Вікторія Нікітіна. От, пані Віра, те, про що ми з вами говорили, да, трохи вище, власне, сам перед коментарем пані Вікторії, про те, що власний приклад. Батьків. Власний приклад. І також вона сказала, що до 5 років треба, ну, не дуже силувати дитину, також привчати її читати. Вона трошки, ну, іншими, мабуть, категоріями вона мислить. Психологи радять так, принаймні. Так. Річ у тому, що буквально кожна дитина – це індивідуальність. Якщо в неї є потяг вивчати, наприклад, там абетку чи складати… Чи є така цікавість в такому віці, цікавість, да, в такому віці, то ми не маємо, не, да, не маємо права їй відмовляти. Нехай дитина розвивається, нехай вона починає читати, але в більшості своїй, звісно, що в дитячому віці краще, щоб читали батьки для своїх дітей. А вони запам'ятовували, тобто тренувати вже свою пам'ять. І взагалі, якщо ми будемо говорити про читання, то це не існує, це проблема не тільки нашої країни, це проблема світу. І я прислуховуюсь до того, що хто може порадити, як привчити дитину читати. Була колись дуже здивована тим, що, здається, американські вчені, вони привчали в школі дітей до того, щоб ці діти, ну, старший, наприклад, там братик, його зобов'язували, щоб він читав книжку своєму молодшому братику. Якщо, наприклад, немає братика, сестрички, можна читати котику, собачці, навіть іграшці, так, навіть іграшці, розумієте? А в якій це країні, нагадуєте ще раз, в якій це країні? Це в Америці. В Америці. От я про таке почула, і мене це
Пані Віро, зацікаво. Наталя підказує, що є дзвінок до нашої давайте студії. Давайте послухаємо. Послухаємо. Ще. Давайте ні, послухаємо. Ще ні. Ще ні. Угу. То такий був фальстарт. Отже, так, ще, далі. Ще в мене є ось така пропозиція, наприклад, там читати дитині, щоб зацікавити, угу. Да? Цікаву якусь книжку, дочитав до певного якогось місця, кульмінація. А яка буде розв'язка? І запитати у свого сина чи доньки, а як ти думаєш? Тобто, щоб ця дитина вже розвивала свою фантазію і думала, чим це може закінчитися ця цікава історія. Угу. А потім, ану, порівняй. Тобто, уже підсовуєш йому книжку і кажеш, ану, порівняй з тим, що ти мені розказав. Але це повинні справді таки бути зацікавлені. Цікавий метод, да, такі да. Навчання. Давай, співпаде чи не співпаде думка твоя і автора? Це теж з таких, один з таких моментів. Це розвиває уяву, по-друге, це вчить формувати свою думку і висловлювати її, вміти вже, принаймні, в такому віці. Так, звісно. Тобто, треба шукати, тому що наші діти просто захоплені комп'ютером, їх звідти не можна витягнути, але ж в більшості свої це ігри. Це не книжка, яку він читає. Книжки також зараз говорять, що формат не має значення, пані Віро. Як ви Я ставлюся спокійно. До цього спокійно, нехай читають в будь-якому вигляді. В інтернеті книжки да. Зараз нехай, можна нехай читають, подивитися. Але якби вони їх читали, питання, чи читають вони, чи просто граються. Звісно, що можна знайти будь-якого автора, почитати, познайомитись. Розповісти своєму другові чи подрузі. Також це цікава форма, щоб ділилися своїми думками про друковане слово. До речі, слово. Так от практикується там, де от ви вчителюєте, пані Віра, там, де ви викладаєте, практикуються такі уроки? Річ у тому, що я на свої уроки можу запрошувати, а це уроки з основ журналістики, я можу запрошувати і письменника, і журналіста, людини слова, яка працює словом. Тобто викликаю у них таке бажання, щоб вони знайомилися з друкованим словом, з людиною дуже цікавою не тільки для мене, а для нашого суспільства. А потім про це вони розповідають у своїх творах, тобто вони пишуть, тобто запам'ятовують, що людина розповіла, а потім записують. Ну, таким чином, в мене дуже багато таких цікавих людей побувало. І я їх, до речі, проводила і сюди колись, на радіо показувала, як воно облаштоване і що це означає. Так, були в нас гості. Уже були юні. Гості так. Юні, так. Да. Так що ось таке. Таким чином я привчаю їх до того, що є світ, в якому цікаво жити, що це є книжка, що її потрібно читати, з нею потрібно знайомитись. Угу. Ще хочу розказати про свій власний досвід. А що це за досвід? Я 11 років пропрацювала в обласній бібліотеці для юнацтва. І от одного разу я зустрічалася, тоді ще була школа соціальної реабілітації, я зустрічалася з цими з хлопцями, які там проживають, і запропонувала їм прочитати оповідання. Прочитала оповідання, а потім попросила, щоб вони намалювали малюночки. Тобто це йде засвоєння чисто з психологічної і такої точки зору. Вони не просто знайомляться з цією книжкою, з цим оповіданням, вони його засвоюють, вони читають кілька раз, а потім малюють малюнок, тобто ілюструють цю книжку, це оповідання. Ну і пишуть свої відгуки. І коли вони прочитали оповідання Жора, то вони написали, що вони не хочуть бути наркоманами. Тобто те, що я висвітлила в своєму оповіданні, я побачила результат нашої спільної роботи. Так що і така форма роботи дуже цікава. Отут ви розповіли, пані Віра, свою історію, да, про те, що ви з братом обидвоє дуже полюбляли читати. Да? Ми поспілкувалися з нашою колегою, з Наталею Дудею. Наталя тепер як викладач англійської мови у нас тепер. А була нашою колегою. Ну,
Ну, колег колишніх не буває, правильно? Не буває. І Наталя розповіла мені про те, про свою дорогу, як вона зацікавилася, до речі, також тато водив до бібліотеки, як вона привчала свою доньку Анну до читання, угу. І про те, що у Наталі є ще брат, і яка в нього історія співвідношення з книжками. Ану, давайте зараз послухаємо. Дитина було набагато простіше, бо зараз дуже багато таких цікавих, яскравих книжок. Особливо вона полюбила Всеволода Нестайка. Дуже шкода, що він не так давно залишив цей світ. Він би зміг, я думаю, написати ще дуже багато всього. «Лісова школа» – це взагалі бестселер. Вона полюбляє читати такі цикли, книгосеріали ми їх називаємо. Якщо попадається цікавий цикл, то вона читає взагалі залюбки, не треба навіть нагадувати, випрошує сама собі книжку. Я читала, в дитинстві ходила в бібліотеку на Мизі з батьком, ми ходили, він мене водив. Я дуже любила читати, не розумію, не пам'ятаю чому саме, але я читала дуже швидко, багато, перечитала майже всю там бібліотеку дитячу. Це було моє улюблене заняття, можливо, тому що тоді особливо розваг не було. Мультики були дуже обмежені по телевізору, за телефони взагалі мовчу їх не було. І була така розвага читати, багато читати, цікаво читати. І ось так я привчала і дитину свою також любити це. Брат мій взагалі не полюбляє, він ні навчатись не дуже полюбляв, читати для нього це взагалі, хоча зростали в одній родині, в одній сім'ї, на нього це не подіяло. Я читала залюбки і швидко, і ковтала ті книжки, і записувалася на черги там на Карлсона, бо там була одна книжка на всіх, і там черга була, телефонували, йдіть заберіть, і ми приходили, забирали. А зараз вже багато всяких таких цікавих і журналів, і багато чого. До речі, багато книжок ми зараз читаємо через онлайн-бібліотеки. Добре. От це був коментар вчительки англійської мови Наталі Дуди. Наталя нам працювала колись на радіо. От така ж історія, да? От ви розказали свою історію, то, що ви з братом полюбляли читати, да? Тато приносив книжки з бібліотеки, і книжки так супроводжувати все життя. Наталі інша історія. Також тато привчав до читання, Наталя з ним ходила до бібліотеки, брав. Але брат, каже, наче і одні батьки виховували, в одній родині росли, але ось таке різне ставлення до читання. Не знаю, мій брат досі любить дуже читати. Мало того, він звертає мою увагу на ту чи іншу книжку. Часом я щось там із сучасників пропустила, то він мені каже, а ти читала таку книжку? Ні. А ти знайди в інтернеті і прочитай. Uh-huh. Тобто мені не вистачає просто часу для того, щоб можна було все це прочитати. І він залишився прихильником книги. Залишився. Uh-huh. Можливо, тут можна сказати, що у Наталі просто був фантастичний якийсь більший світ, тому що вона читала книжки, це їй подобалося. А хлопчики, вони трошки інші. Можливо, у нього більше схильність до якихось технічних знань, до техніки. Тобто у кожного, моєму брату вистачає, Михайлові, і технічних знань, тому що він різносторонній, і разом з тим читати теж. Це йому не заважає в житті, і мало того, більше допомагає, ніж заважає. Також Наталя в бесіді нам вже поза записом коментаря розповіла про те, що так, що ви говорили, пані Віро, що Аня читає якісь там твори, да? І також може порівняти з тим, що вона собі нафантазувала, да? І те, що як. І дуже полюбляє читати такі як циклові то це чудово, ви розумієте, такі. Вони вже знають автора, і їй хочеться цього автора знову читати. Нестайка, я не знаю, хто це може не полюбити. Я у своєму віці читаю знову Нестайка, перечитую. Не читаю, а перечитую. І я знову, у мене такий сміх веселий, тому що я читаю Нестайка. Тобто Васюки це незрівнянно. Це взагалі весь світ має читати таку літературу українського автора. Це просто чудово, що у нас є такі дитячі письменники.
Я горжуся нашими дитячими письменниками. В цьому році запропонував видавництво «Соняшник», запропонувала для позакласного читання включити твори Оксани Коваленко, Галини Запорощенко і мої до підручника для учнів від 5 до 7 класу. Ну, тобто, наших письменників помічають, бачать. Я дуже рада, що Ольга Славна пише для юнацтва. Галина Запорощенка нещодавно почала писати для діточок. І ці вірші вже стали піснями. Ну, тобто, тут такі от, от наші письменники, і вони зустрічаються із дітьми, да, і розказують, як важливо, наскільки важливо читати, скільки це чудовий, поетичний, фантастичний книжковий світ, пані Віра. Що? У нас вже маємо, пані Віра, завершувати наш ефір. Не встигну розказати приклад. Я думаю, що буде нам ще нагода з вами не одна в цій студії побачитися. Добре, дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Це була програма «Радіо День». До зустрічі в ефірі. Хай всім щастить. Читайте, це дуже цікаво. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».